О 13:25 хвилин у 15-й школі вчора закінчився 6-й урок, розповідає директорка закладу Оксана Кириченко. Частина учнів пішли додому, а 11-й А з історії перейшов на фізкультуру. У роздягальні 16-річний Сашко раптово впав і втратив свідомість. Однокласники одразу покликали вчителя фізкультури і шкільну лікарку. Я одразу побігла. Коли я прибігла, наш вчитель фізкультури Южаков Сергій Віталійович уже робив непрямий масаж серця. Я йому прийшла на допомогу, і ми разом хвилин 5, може 7, тому що я не засікала, скільки часу, ми робили непрямий масаж серця, поки приїхала швидка, перша швидка. Друга приїхала через 2 хвилини після першої. Він приходив до, не приходив до тями, він, у нього з'являлося поверхневе дихання разів 4, поки ми робили непрямий масаж серця. Потім, на останніх 2 хвилинах, поки перед тим, як приїхала скора, швидка допомога, дихання не з'являлося, пульс не з'являвся. І коли приїхала вже скора, вони його інтубірували зразу ж і зробили венозний доступ і почали професійну медичну вже допомогу. Лікарі проводили реанімаційні заходи протягом десь 40 хвилин. Підійшла ще мама хлопця. Але вона туди ж не заходила, тому що це все відбувалося у роздягальні, там, де хлопець і впав. І потім, уже через 40 хвилин, десь його забрала, тобто наші учні 11 класу допомогли винести його сюди в реанімаційний автомобіль, і потім його відвезли у лікарню. Класний керівник там знаходилась з мамою разом у лікарні до пізнього вечора. Больний був доставлений на іскусну вентиляцію, машина скорої допомоги. Хворого доправили машиною швидкої допомоги до відділення реанімації, де продовжилася інтенсивна терапія. Зараз він перебуває у медикаментозному сні на штучній вентиляції на дуже високих дозах симптотамиметиків. Це препарати, котрі стимулюють кровообіг та серцеву діяльність. Поки його стан залишається нестабільним, рівень свідомості не визначається, тому що знаходиться у сні. І відповісти, що стало причиною такого випадку, поки неможливо. Припускають кілька вроджених синдромів, котрі поки не підтверджені. Одне можна сказати, що це не інфаркт, це не якісь опіоїди чи отруєння, котрі були виключені, коли його привезли до лікарні. Далі, за умов стабілізації стану, будемо розбиратися, в чому ж причина цієї катастрофи, що сталося. Губляться у здогадках і у школі, де навчається Сашко. Спортивні секції він не відвідує, з фізкультури – підготовча група, тобто заняття без складання нормативів, каже шкільна лікарка Ганна Бончева. Батьки хлопця від спілкування з журналістами відмовляються. Дуже зараз старався, тому що у них ЗНО. Я в цьому класі викладаю алгебру. Діти взагалі, вони дуже дорослі, 16 років, і у них багато ЗНО, і тому вони намагаються навчатись. Тобто, сказати, що я зрозуміла, що ви хочете сказати, що вони, можливо, там перегружені були. Ні. І я з мамою розмовляла. Вони довгий час дистанційно навчалися, це економився час. Тобто на вчорашній день вони в школі навчалися 3-й день. І перегрузу не було, про що свідчить мама. Скарги на здоров'я у хлопців взагалі були? Не було. Не було. Не було, здорова дитина. І в вересні він приносив до школи справку РУФЄ. Тобто він проходив медичний огляд. Адміністрація школи та батьківський комітет з'ясовують, які ліки необхідні для того, аби їхній учень якнайшвидше одужав. На повернення Сашка за парту очікують і однокласники. Наталя Чекулова, новини на Суспільному, Запоріжжя.